Що, поїхали зніматися, кіце? Поїхали, да, будемо зніматися. Друзі, привіт! Так як зараз я по вуха просто в роботі і можу собі дозволити максимум по 2 години виходити в ці всі ваші ютуби на тиждень, то продовжуємо з вами формат такого собі подкасту. Бо в мене, я може би ліг би та й відпочив би та й не знімав ці всі ютуби, але в мене залежність від ваших лайків, підписок, шерів і коментів. Так що, будь ласка, в мене починається вже ломка за ними, і тому я виходжу тільки в ефір. Зробіть це. Дякую вам дуже, що скинули в коментах дуже цікаву тему. Таку, як виробництво продуктів, харчування і як вони взагалі впливають на нашу планету, як вони їй шкодять і так далі, і тому подібне. Ще, до речі, є великий запит на тему про мистецтво і відмивання бабок через мистецтво. Обов'язково зніму скоро про це відео. Навіть сам Іван Семисюк попросив мене зняти про це відео. А вибачте мене, певний час він був моїм найулюбленішим каналом ever. Його антропологія. Тому однозначно зніму, і вроді його люди також підтримали. Тому підписуйтеся, щоб не пропустити це все, а також йдіть до мене в телеграм-канал, і там ви будете мені допомагати обирати наступні теми для випусків. А ми почнемо з вами розбиратися в темі продуктів, які знищують нашу планету. Буде багато цифр, фактів, кілька цікавих історій. Також ми поговоримо про вагіну Гвінет Пелтроу, як вона знищує планету, і що взагалі з цим всім робити. Згадаємо з вами навіть про В'єтнамську війну. Вмощуйтеся зручніше. Кіця вам махає привіт. І поїхали. Знаєте, в моєму оточенні дуже багато вегетаріанців, веганів, сироїдів, піскатаріанців і так далі, тому подібне. І у кожного з них є якась своя мотивація так будувати своє життя, так будувати своє харчування. Одні це роблять заради оздоровлення, чисто тому, що там м'ясо, воно шкодить дуже багато якихось там чи шлаків, чи що там, чи бляшок і так далі. Інші це роблять для духовних практик, такі там як йога, да, типу легше рухатися і робити ці всі фізичні вправи. Ще хтось це робить через те, що, ясна річ, любить тварин і не хоче їх вбивати. Хтось не їсть все те, що має очі, наприклад, через те, що душа, вона в очах, вони так вважають, і тому не хочуть їсти чужу душу. Але найбільше мені сподобалося пояснення одного мого колеги, знайомого програміста, з яким ми про це говорили, ну, мабуть, років 10 тому. Він сказав, що не їсть м'ясо, яке не добуває сам. Тобто не на мисливстві, так? Він допускає, що може їсти м'ясо. Якщо він, наприклад, буде десь там в лісі зимою і буде помирати з голоду, то ясна річ, що він там уб'є якусь білку і, чи зайця і з'їсть це все, щоб не померти самому з голоду. Але в місті, де купа в магазинах рослинної їжі, замінників тваринного білка, він не буде їсти м'яса. Мені ця позиція дуже сильно сподобалася через те, що вона, ну, прям дуже відрізнялася від всього того, що я чув до цього. Я задав йому запитання, типу, чому так? Чому? Що це взагалі за такий підхід? Що якщо ти сам вбив тварину, то ти її їси, а якщо ні, то в принципі ні. І він мені сказав, що він в цілому не підтримує індустрію виготовлення тваринної їжі. І він мені пояснив суть. В чому полягала ця суть із його, ну, такої мікродоповіді, так? Перше, для виробництва 1 кілограма яловичини потрібно 15 тисяч літрів води. На секундочку, це дофіга. І знаєте, я подумав, що це він мені якусь там свою пропаганду релігійну задвигає. Але ні, я перевірив в Гуглі, і ви також можете перевірити реально, для виробництва 1 кілограма яловичини треба 15 тисяч літрів води. Для виробництва кілограма свинини треба 6 тисяч літрів води. І для виробництва кілограма курятини треба 4 тисячі літрів води. Прикиньте, от у вас просто згоріла там курка в духовці, так? І ви викинули її у сміття, але разом з цим ви у сміття викинули ще і 4,5 тисячі літрів води. Для порівняння, ціна картоплі, як він мені сказав, і я це все перевірив і вам доношу, потребує десь 250 літрів води. Ну, тобто, ну, майже нічого.
Тобто в 20 разів менше, ніж м'ясо, витрачається води на вирощування картоплі. Далі про площі вирощування. Всі вегетаріанські філософії мого друга захоплюються рисом. В принципі, всі вегетаріанці, от ті, хто переживають так за нашу планету і так далі, вони говорять про рис. Тому що рис на малих площах він дає найбільшу кількість урожаю і взагалі найбільшу кількість поживи. І якщо порівнювати в середньому, так, скільки треба площі для того, щоб вирощувати м'ясо, і скільки треба площі для того, щоб вирощувати овочі, мова не про рис, а взагалі про овочі, так, наприклад, то ця площа в 20 разів більша. Тобто м'ясо потребує в 20 разів більше площі, ніж овочі. А рис, взагалі в сотні разів треба більше площі, щоб виростити таку ж кількість поживності м'яса, як у риса. Знаєте, мені зараз трохи соромно зізнаватися, але я коли про це все вам розповідаю, мені так зараз хочеться жахнути такого жирного і класного і товстого шматка стейка, що просто вже тече слинка. Тому давайте зараз ми з вами швиденько пробіжимося, про цьому я, мабуть, піду поїм. Ставте лайк, якщо вважаєте, що я брудна потвора, будь ласка. Окей, їдемо далі, поговоримо про шкоду виробництва м'яса. Про парникові гази там взагалі шок-контент. Ці усі корови, свині, курі, вони тільки їдять і ходять в туалет, правильно? А що вони роблять між тим, як поїсти і сходити в туалет, правильно, вони випускають дуже-дуже багато різних шкідливих газів. І на сьогодні вчені підрахували, що тваринництво забезпечує 18% всього забруднення нашої атмосфери парниковими газами. Уявіть собі. Ви подумаєте, 18% це небагато, автомобілі, мабуть, забезпечують 70% чи щось таке. Ні. Як казав Ейнштейн, треба все порівнювати, і просто от ідемо в Google і порівнюємо з усіма можливими транспортними засобами. І Google нам каже, якщо абсолютно зібрати усі літаки, кораблі, автомобілі, мотоцикли, мотороллери, все, що хочете, все зберіть, то вони дають близько 13% усіх парникових газів. А корови, свині і всі інші звірі, яких вирощують на м'ясо, вони дають 18%. Тобто, значно менше. Я от не знаю, мене одного це вражає чи ні. Ну, от ви уявіть собі, ми навіть про це ніколи не задумуємось, так? Але те, що ми їмо м'ясо, це означає, що ми забруднюємо атмосферу по факту. Пишіть в коментах, що ви думаєте з цього приводу. Добре, для затравочки я вам розповім одну комічну історію. І її має послухати право лише той, хто от уже поставив лайк і комент. Якщо ви не поставили, то будь ласка, не слухайте. В топ-5 по шкоді по виробництву для планети із харчових продуктів входить пальмова олія. І вона, виявляється, вона шкодить не тільки людям, але й планеті. Так? По-перше, вона знищує дуже і дуже велику кількість тропічних лісів. А знищення тропічних лісів – це не те саме, що у нас там десь там посадку, так, вздовж дороги вирубати. Знищення тропічних лісів – це знищення купи тварин, рослин, усілякі там ці змії, леопарди, жаби, мавпи і так далі. Це дуже-дуже велика шкода через те, що вони там живуть, вони там перебувають, вони там формують якусь свою фауну, і це впливає на флору, це впливає на річки, це впливає на клімат і так далі, і тому подібне. Але окрім того, в тих лісах, в тропічних лісах, ще й живуть і люди, на секундочку, там, де вирощують пальмову олію, так? Там, де виробляють пальмову олію. Інколи це якісь неконтактні племена, що також дуже печально, а інколи це цивілізовані села повноцінні, і цих людей просто виганяють звідти, бо держава повинна продавати пальмову олійку. І мало того, що тих нещасних людей їх виганяють, такі ще й переселяють. Таких ще й переселяють в міста, до яких вони не адаптовані, тобто вони не знають, як там себе поводити, і вони скоюють купу злочинів для того, щоб вижити. Тому, коли ви будете їсти кунхвета
з пальмовою олією, то знаєте, що ви шкодите не тільки собі, а десь у Ріо-де-Жанейро зараз якийсь селянин зриває сумочку з якоїсь гарної дами тільки через те, що ви підтримуєте виробництво пальмової олії. Виходить, що так. Так ось, повернемося до пікантної історії. У 2018 році Гвенет Пелтроу, голівудська акторка, засновниця там якоїсь компанії Гуп, була визвана до суду через те, що її компанія продавала свічки під назвою «This smells like my vagina», що означає «це пахне як моя вагіна». І без достатньої наукового підтвердження був випущений цей слоган, і люди обурилися через те, що вони були не впевнені, чи правда вони купують свічки, які пахнуть як вагіна Гвенет Пелтроу. Почалася судова справа. Ця справа містила вимоги покупців повернути гроші через те, що вони не знали точно, чи вони купили точно свічки із запахом Гвенет Пелтроу, чи це якась дурістика. Люди не вірили, що у свічок саме такий запах. Дивна справа, і щоб це все довести, щоб визнати, хто правий, хто винний, хто кому повинен повернути гроші чи не повинен повернути гроші, треба було проводити слідчий експеримент, залучати багато експертів. Але, мабуть, ніхто не хотів цим займатися і проводити ці всі експерименти з оцінкою запахів вагіни Гвенет Пелтроу. Мабуть, і сама Гвенет Пелтроу була не в захваті від такої ініціативи, і експерти якось не дуже горіли бажанням. Коли справа вже йшла до фіналу, і ясно було, що Гвенет Пелтроу її виграє через те, що ніхто не хотів там нічого нюхати, то Гвенет Пелтроу заявила, викрикнула, можна сказати, що немає чого гнати на мої свічки виготовлені із екологічно там якихось цих. З екологічно чистих матеріалів. Сторона обвинувачення схопилася за цей момент, що вона ляпнула цю всю фразу про екологічно чистий продукт і виявила у їх складі пальмову олію і довела, що ці свічки як мінімум не екологічно чисті. Вона там сплатила якийсь, такий символічний штраф, але тим не менше, от ми з вами бачимо на реальному кейсі, що пальмова олія, вона реально шкодить екології. Це доведено американським правосуддям. Їдемо далі. З вагіною Гвінет Пелтроу розібралися. В усіх тіктоках всі говорять завжди про авокадо. Що авокадо, воно хоч і смачне, воно хоч і корисне, воно хоч і модне, і в усьому світі люблять всі авокадо, але воно також дуже шкодить планеті. Вбиває планету страшно, так? Дуже багато матеріалу в мережі на цю тему. Можливо, ви його зустрічали, можливо, ні, але про авокадо так дуже багато так говорять. Що я можу про це сказати? Авокадо не входить навіть в топ-5. Серед усіх продуктів, які знищують найбільше планету, його немає. Але за авокадо, знову ж таки, дуже і дуже багато гріхів. По-перше, те ж саме, що і з пальмовою олією, це вирубка лісів. Авокадо вирощують переважно в Бразилії, Африці та США. В Бразилії, Африці з цим біда, в США та Ізраїлі все нормально. Фермери в Бразилії та Африці, вони розслаблені нестрогими законами, і замість того, щоб займатися здоров'ям ґрунту, на якому вони вирощують авокадо, вони просто вирубують ліси, і на плодородних землях цих лісів вони вирощують авокадо. Проблеми точно такі самі, як і з пальмовою олією, але набагато більше соціальних проблем. Справа в тому, що в Бразилії є ціла мафія, яка вирощує авокадо, і вони там не дуже добре розбираються з людьми, які живуть на землі, яка гарно підходить для вирощення авокадо. Там є випадки викрадення людей, вбивства людей, зґвалтування людей, знущання, рабської праці. І місцева мафія, авокадо-мафія, вона дуже і дуже криміналізована, скажімо так. Але я вас хочу заспокоїти, ви не повинні відмовлятися від авокадо, якщо ви свідома екологічно підкована людина, бо є прекрасний приклад вдалого вирощування авокадо. Це Ізраїль.
Вони використовують площі в 100 разів менші, ніж Бразилія, для вирощування такого ж самого об'єму. Вони використовують води на 60% менше. Вони навчилися вирощувати його на піщаних ґрунтах, і в них є цілий інститут, який займається проблемами авокадо. І цей інститут розробляє нові сорти авокадо, які допомогли би, взагалі менше використовувати ресурсів для його вирощування, і роблять його все менш та менш вибагливим. Тобто, ви розумієте, що шкода екології від вирощування авокадо в першу чергу від низької грамотності людей, які цим займаються в Бразилії та Африці. Наука вже вміє вирощувати безпечний для екології, та, точніше, для довкілля авокадо. Ну і тут виникає логічне запитання. З рослинами людство у нас розбереться, так? І поступово вигадає, як вирощувати рослини максимально безпечно. А що ж робити з тваринами? Вони ж так само пускають гази, і їм потрібні великі площі і дуже багато води. І як ти це все не оптимізуй, але корова, свиня і курка, вони залишаються коровою, свинею та куркою, і вони так само їдять, п'ють, какають, пісяють і пускають дуже і дуже багато газів та п'ють дуже і дуже багато води. В авангарді зниження цього от впливу вирощування м'яса на нашу планету є декілька країн, які займаються в серйозних інститутах цим питанням. Це США, Велика Британія, Німеччина, Франція та Ізраїль. Що вони нам пропонують на даний момент? Як взагалі наука рухається до того, щоб ми споживали м'ясо безпечно для довкілля? Вирощують, по-перше, м'ясо в лабораторних умовах. Є вже такий от тренд. Це взагалі звучить як якась фантастика, але це варте нашої уваги. Що відбувається взагалі? Як вони вирощують м'ясо в лабораторних умовах? Беруть якусь умовну корову, там, чи козу, чи свиню, чи курку, чи кроля, колять їй наркоз, вирізають з неї невеличку частину туші, яка взагалі, якусь полосочку, так, яка взагалі не шкодить ніяк її функціонуванню, там все лікарі її обробили, зашили, все нормально. Беруть цей кусок м'яса маленький і йдуть в лабораторію. В тій лабораторії вони кладуть цей шматок м'яса у якийсь спеціальний біореактор. В цьому біореакторі знаходяться спеціальні, зріджені рослинні середовища. Що би оце не значило, я фіг знаю, що це все означає, зріджене рослинне середовище. Але суть в тому, що це таке середовище, де клітини м'яса ростуть самі по собі. Уявіть собі. От вони собі ростуть, вчені їх всі збирають в якусь форму, через те, що вони ростуть хаотично. Я так розумію, що вони цей шматок м'яса кладуть в якусь кулю, і виростає таке м'ясо у вигляді кулі. І, в принципі, так це все і продається. Ясна річ, що це все на стадії розробки. До великого комерційного успіху це все ще не дійшло. Але це гарна стадія розробки, через те, що цим займається, як я сказав, уже 6 країн. От, і там є гарна перспектива, і ті 6 країн вливають в ці розробки дуже великі кошти, через те, що вони знають, що це тренд нашого майбутнього. Бо населення планети дуже сильно росте, від м'яса всі відмовлятися якби не планують, а вчені хочуть на цьому майбутньому заробити. Тому я думаю, що коли уряди дійдуть до чогось розумного, то вже й великі корпорації це все захоплять і будуть вирощувати це штучне м'ясо. Воно абсолютно, поки що так, із поточних досліджень, воно абсолютно безпечне, воно смакує як звичайне м'ясо, просто клонована корова виходить. І ти їси клоновану корову, а корова не страждає. Наступний варіант для м'ясоїдів, як їсти м'ясо, але убезпечити свою планету, це рослинна м'ясна альтернатива, на секундочки. Це вже означає, що ви не будете їсти м'ясо. Це зазвичай суміш гороху, сої, пшениці, картоплі, і там додаються різні смакові добавки, перці, інколи гриби і так далі. І по структурі воно стає як м'ясо. Дуже і дуже прикольно. Скажу чесно, я люблю м'ясо і пробував цей продукт. Відверто вам скажу, я задоволений. Мене як людину, яка любить м'ясо, це влаштовує. І ціна там, здається, відсотків всього лише на 10-20 вища за якісне м'ясо.
Але якщо питання виживання планети, то я якби готовий за це доплачувати. Але знову ж таки, я як споживач залежу від багатьох інших людей. Я не буду їздити за цим Beyond Meat'ом на інший кінець міста чи навіть в інший район для того, щоб його купити, посмажити вдома і з'їсти. Коли багато людей із мого району або взагалі багато людей в світі чи в Україні навіть будуть створювати попит на це штучне м'ясо рослинного походження, то воно з'явиться по неволі в кожному супермаркеті і навіть у мене під будинком воно буде, і я буду його їсти постійно. Я тільки радий, мене це абсолютно влаштовує. До речі, в інших країнах, я от маю на увазі розвинені країни, які я перерахував, асортимент рослинного м'яса, він вже дуже і дуже великий. І є досить таки багато брендів, які вже успішно виступають на різних ринках. Наприклад, Beyond Meat, так, це світовий лідер, він присутній в Україні, це бренд із США, вони роблять і ковбаски, і котлетки, і шматочки, і так далі. Їх конкурент Impossible Foods, вони також із США і роблять, в принципі, те ж саме. Omnipork також дуже цікавий бренд, це уже азіатський бренд, вони роблять рослинну їжу для азіатської кухні, і найбільше у них асортимент – це рослинна свинина. Хойра. Хойра – це іспанський бренд, їх фішка – це рослинна курятина. І ще є бренд Кворн, це британський бренд, який робить м'ясо усіх видів, але він робить його із грибів. Це, як на мене, ну взагалі дуже-дуже вдала історія, через те, що гриби, ну вони самі по собі, по консистенції і смаку дуже-дуже схожі до м'яса. І сам гриб, він може набрати будь-яку смакову добавку і стати ну, смачним таким же, як і м'ясо. Ну, третій варіант ще для збереження природи, це, мабуть, наш з вами улюблений австралійський варіант, так, це пропаганда. Починаючи з дитячих садків, наприклад, в Австралії, для того, щоб менше їли м'яса, хоча Австралія один із найбільших виробників преміальної телятини, так, оці всі бички суперові, які в ресторанах коштують по 1500 за 100 грамів, це з Австралії. Але австралійці також розуміють, що не завжди вони будуть їсти м'ясо, треба буде щось вирішувати, треба зменшувати кількість поїдання м'яса. І вони з самих-самих ранніх літ діткам розповідають, що треба їсти більше овочей. В дитсадках є дні овочевої дієти, і тому дітки із самого початку, і вже там в школі це все підтримується, цей тренд, вони більш схильні до їжі овочей, бобів, фруктів і усіляке таке, щоб вони просто дуже сильно не любили м'ясо. А також пропаганда державна австралійська постійно капає людям на мізки цим всім по телевізору і в соціальних мережах. І мій найулюбленіший метод заміни м'яса – це м'ясо з комах. Всі фукають від цього, і я навіть чув багато відгуків, що це якесь просто приниження їсти м'ясо із комах. І навіть в російській пропаганді я бачив такі паттерни, що вони говорили, що європейці настільки бідні, що от переходять на м'ясо із комах. А от я навпаки думаю, що це класно. М'ясо комах, воно також ну, дуже, дуже і дуже наближене по смаку до м'яса савців. М'ясо з комах навіть потребує менше води, ніж рослини, а не тільки тварини, так? І воно досить таки смачне. Я також куштував, правда, не дуже велику порцію, мені вдалося вичепити, ну, дуже і дуже непогано. Але є нюанси. Вчені ще не знають, чи воно корисне і чи не буде якихось ніяких таких глобальних наслідків в людському здоров'ї від того, що ми перейдемо на масове споживання комашиного м'яса. Тобто цей момент ще не до кінця досліджений. Але особисто мені от здається, що тут проблема трохи в іншому. В комерції, в першу чергу. По-перше, в багатьох ісламських країнах їсти комах ніхто не буде, бо це просто-напросто заборонено релігією. А в західних країнах є, ну, от, як ми знаємо, культурна відраза. Типу, що комах їдять тільки дуже бідні люди, тому мені здається, що причина ще в цьому. Але локально в якомусь Китаї, так, ну, стопудово зайде комашине м'ясо, хоча вони і так комах їдять і навіть не перероблюють їх м'ясо. А ситуація з культурою на Заході, ну, мені здається, якщо буде така ціль, вона може бути виправлена пропагандою.
На жаль, поки що ніяких інших методів з приводу того, як зберегти планету від цієї катастрофи м'ясоїдства, немає. І найбільше мене злить те, що з приводу сала взагалі наука не рухається. Взагалі, про що ці вчені думають? Вчені, ну, навіть і сантиметра кроку не зробили в тому плані, щоб виростити штучне сало. Мене це питання бентежить максимально, через те, що сало – це буде останній острів м'ясоїдства, з якого я зійду і перейду на екологічно безпечну їжу. Я хочу споживати сало відповідально. Тому, будь ласка, якщо мене слухають українські вчені, займіться цим. І якщо мене, ну, ізраїльські вчені в цьому не зацікавлені, вибачте. Американські вчені, я не знаю, вони зроблять собі рослинний бекон і заспокояться. Французькі вчені зроблять собі безпечну жабу і будуть її їсти. А про що ми думаємо? Про що ми думаємо, шановні українські вчені? Будь ласка, займіться цим питанням. Вирощенням штучного смачного сала. Генеральського бажано. Дякую за увагу. Тепер перейдемо до наступного питання. Що по рибі взагалі? Шкідливо для планети чи не шкідливо? Одразу вам скажу, що проблеми з рибою не такі катастрофічні, як з м'ясом, але їх теж немало. Як би це смішно не звучало, але для вирощування риби води треба менше, ніж для вирощування корів. Але в рибі дуже багато водиться різних паразитів, тому треба більше хімікатів на вирощування риби. Для промислового вирощування риби використовується дуже-дуже багато палива. Через те, що ці басейни треба то обігрівати, то охолоджувати, то повітря туди закачувати, а це знову ж таки вихлопи, але ці вихлопи вони не займають навіть 1% з усіх у всьому світі. І головна проблема – це відходи. В рибній промисловості дуже-дуже багато відходів, дуже-дуже багато сміття. Не потрібна риба, по-перше. Під час вилову там рибалки часто вилучають з водойми якусь не ту рибу, яку планували. Потім викидають її назад в воду або просто викидають на смітник. В воді вона там дохне, на суходолі вона просто-напросто гниє. І ця непотрібна риба, вона стає джерелом забруднення навколишнього середовища. По-друге, це відходи обробки риби. Під час переробки риби виникає багато відходів, такі як голови, черева, кишки, луска, хвости, пузирі оці всі і так далі, тому подібне. І їх всіх потрібно утилізувати. Утилізують їх не всі грамотно, лише там у розвинених багатих країнах обробляють рибу вигідно і класно, але не всі. Наприклад, я знаю, що Норвегія навіть свою рибу відправляє на переробку в Китай, а потім вона назад повертається в Норвегію, і в Норвегії її їдять. Уявіть собі, вони просто не хочуть витрачати свій екологічний ресурс на ці всі відходи від риби, це по-перше, а по-друге, вони не хочуть запалюватися на те, щоб оброблювати її правильно, через те, що це було би дуже-дуже дорого в Норвегії. Ще є проблеми різного виду з популяціями риби. Якщо це просто вилов риби, то ясна річ, треба контролювати, щоб не виловили критичну масу для збереження цієї популяції. Але якщо це штучна водойма, то там використовуються такі породи, які, якщо потрапляють в звичайні природні водойми, то вони можуть нанести шкоду видам, які там з'явилися природнім шляхом, природно сформувалися. Ну, ви зрозуміли. Це вже ми зайшли з вами дуже далеко, це вже 6 Грет Тунберг із 10. Давайте вже спустимося трошки на нашу маркетингову землю і поговоримо трохи про скандали, які були у брендів, які приводили до великих екологічних катастроф. І, в принципі, ці бренди, вони займалися харчовою промисловістю. Весь цей прогрес і, в принципі, весь цей прогрес і фокус уваги до екологічної складової вироблення їжі, він, в принципі, формується завдяки катастрофам. Через те, що якби не було катастроф, якби не було пагубного впливу, якби вчені не фіксували якісь мінуси харчової промисловості, то про це би ніхто не думав, і я би не знімав про це відео. Але ставалися катастрофи. Нещодавно, там в 2021 чи 2018, але зовсім недавно, У Каліфорнії виникла дуже велика екологічна катастрофа, пов'язана з виробництвом молока компанією Dutch Dairy. Dutch Dairy – це нідерландська компанія. Вони вирощували дуже багато корів для того, щоб
Добувати з них молоко, ясна річ, і вони дуже щедро використовували хімію для свого виробництва. Тобто оброблювали корів, там мили ці всі стайні і так далі, і цю всю хімію не вивозили, а просто зливали в земельку. Потім вони випасали корів, хімікатами удобрювали землю для того, щоб травичка швидше росла. І, в принципі, корівки це все їли і залишалася ця вся хімія також в землі. Коровам вони давали спеціальні препарати, щоб вони добре переживали ці всі хімічні атаки, так? І не дохли від цих методів. І, в принципі, все було нормально через те, що, ну, хуліганили вони так з цією хімією, але поки ця компанія була маленька в США, через те, що вони тільки зайшли на ринок, ну, ще не розрослися, але поступово росли, і чим більше вони росли, зростала їхня жадібність також. Відходів ставало більше, і вже, в принципі, вони могли собі дозволити вивозити цю всю хімію і перейти на якісь органічні добрива і так далі, але ні, вони продовжували її зливати в землю, ну, як звикли. В результаті, в один прекрасний день пішов дощик, і свіжі відходи поплили в річку. Всі навколишні ферми почали фіксувати хвороби у своїх корів, адже корови там у малих ферм вони не вживали тих антихімічних препаратів, що вживали на Dutch Dairy. І, в принципі, вони не пережили цю хімічну атаку. Як наслідок, 300 корів в навколишніх фермах здохли. Цей випадок також потрапив на слухання у Сенат США, і після цього уряд Америки вжив дуже багато заходів щодо стимулювання розвитку альтернативного м'яса. Наступна катастрофа, яка також змінила підходи уже в Азії до виробництва їжі, це у грудні 1984 року в місті Бхопал, яке розташоване в Індії, сталася катастрофа виробництва пестицидів компанією Union Carbide. Одна із споруд цієї компанії – це завоз виробництва пестицидів, якось ні з того, ні з цього. Вибухнув, і у повітря піднялася дуже велика газова хмара цих пестицидів. Вона містила там якусь шкідливу речовину. Господи, зараз вам скажу. Метилізоціанат, якщо вам цікаво. Так, ця хмара розповсюдилася над усім цим містом і призвела просто до масштабної трагедії. За офіційними даними, загинуло близько 3 тисяч людей в перший же тиждень після цієї катастрофи, а згодом ще 8 тисяч загинули уже від хвороб. Тобто в перший день 3 тисячі просто злягли, 8 ще похворіли і померли. Ну, інші джерела пишуть, що взагалі там до 20 тисяч людей померло після цієї катастрофи. Також понад 200 тисяч отримали травми, опіки і слизової, і на шкірі, і так далі, тому подібне. Багато постраждалих стало інвалідами на все життя, а внаслідок хімічного забруднення забруднилося навколишнє середовище, і досі люди, які живуть в місті Бхопал в Індії, вони страждають від різноманітних хвороб, через те, що воно все досі йде оце, з землі, там, з рослин і так далі. І уявіть собі, пройшло 39 років. 39 років пройшло, і досі люди від цього страждають. Але компанія, на секундочку, вона не визнала свою провину. Вона там на якогось постачальника сказала, що ці пестициди там були якось неправильно, вони зберігалися, бо якийсь постачальник їм дав неправильну інструкцію. Там, ну, судяться вони вже досить таки довго. Ну, і на закуску вам взагалі трешова історія про гербіциди американського виробництва. У 1950-х роках американські вчені винайшли дуже потужний гербіцид, який називається Agent Orange. Його задачею було знищувати небажану рослинність. Ну, як і у всіх гербіцидів, так? Треба просто полоти бур'ян. Він справлявся просто прекрасно, випалював просто ці бур'яни, мама не горюй, але тоді ж стало зрозуміло, що
через рік, що цей гербіцид він так класно випалює бур'яни, що після нього взагалі нічого не росте на тій землі, і разом з бур'янами пішов і весь урожай. Ну, його і заборонили просто на наступний рік. Але виготовлено його було дуже і дуже багато. Він просто лежав на складах, ніхто не знав, як його утилізувати, що з ним робити, просто шкідлива речовина лежить. І пролежав він близько 10 років. І що ви думаєте, як американці його утилізували? Вони взяли цей гербіцид і ним випалювали просто ліси В'єтнаму. Щоб партизани просто не могли жити в лісах, переховувалися в цих лісах і вирощували, і не могли вирощувати їжу через те, що там все було випалено цим гербіцидом. Ну, ось так гербіциди були вигнані, такі шкідливі гербіциди, вони вигнані із харчової промисловості, але, на жаль, їх використовували у військовому напрямку. Ось така історія. Ну що ж, закінчимо, а закінчимо ми з вами позитивом. Проговорили ми всі негативні сторони виготовлення продуктів і взагалі дуже все сумно з моєї розповіді може видаватися. Тому я вам зараз зачитаю список продуктів, які є найбезпечнішими для екології. Просто беріть ручку і записуйте, і будете це їсти. І якщо ви переживаєте за навколишнє середовище і будете їсти це все, то в принципі ніякої шкоди суттєвої ви йому не принесете. Готові? Ручка пише? Пишіть. Квасоля, люцерна, шпинат, горох, цукіні, баклажани, брокколі, капуста, морква, гарбуз, картопля, цибуля, перець, яблука, авокадо. Авокадо. До речі, от бачите, входить в топ-15. Ківі, ананас, манго, груші. Злаки і бобові, які найбільш безпечні. Овес, рис, жито, кіноа, чорна квасоля, лищата. Що таке лищата? Пишіть в коментах. Чечевиця. Моя улюблена. Соя і горох. З морепродуктів хто? Креветки, мідії, устриці, морська капуста, ламінарія, скумбрія, сардина, лосось, тунець. Всім дякую за увагу. Будьте здорові. Хай буде здорова наша планета. Всім goodbye.